Тарас Деркач, координатор Career Hub в Центрі розвиток корпоративної соціальної відповідальності. Захоплюється психологією, спортом, зокрема баскетболом та тенісом, а також музикою, полюбляє барабани. Мріє – надихати молодь, будувати кар'єру та власний бізнес в Україні. Девіз життя – Dreams come true, when you are true. Так, вітаємо ще раз. Вітаємо, доброго ранку. Доброго ранку. Надихати молодь і будувати бізнес, я так розумію, саме в Україні, саме з цією метою завітали до нашого міста. Саме так. Будемо ваше місто знайомити з нашою ініціативою. Це всеукраїнська ініціатива, український пакт заради молоді, яка закликає роботодавців створювати можливості для молоді в Україні, створювати робочі місця, співпрацювати з навчальними закладами для того, щоб такі створювати дуже комфортні і сприятливі умови для того, щоб молодь залишалася і могла себе реалізувати в Україні. Ми дійсно бачимо, що останнім часом це можна навіть побачити з об'яв, які вішають на заборі, так, або десь біля під'їздів. Робота в Польщі, робота в Європі. Ми бачимо, що тобто молодь дійсно від'їжджає. Тобто тільки не в Україні. Наскільки це велика проблема зараз? На сьогодні статистика КМІСу говорить про те, що 15% молоді готові емігрувати за кордон, на жаль. Це велика цифра. Так, досить велика цифра, і нам доводиться працювати з цією цифрою, але більше доводиться працювати все-таки з очікуваннями молодих людей і з пропозицією роботодавців. Тобто, виходить, існує кілька проблем. З одного боку, роботодавці ще не розуміють такого потенціалу молодих людей, не розуміють, як з ними спілкуватися, які пропонувати їм позиції. Можливо, деякі компанії мислять ще в форматі відбору, а не пошуку персоналу, як по старих там схемах. Ось якраз більше про працевлаштування і про те, що наші українці виїжджають за кордон, а саме молодь, більшість. А ми поспілкуємось, точніше, наша колега з Українського радіо Миколаїв, Анжеліка Топчій, поспілкується сьогодні у програмі «Життя як є» ввечері о 17:15 буде вже старт цієї програми. Тож, друзі, 92.0 FM. Так, всі коментарі, ваші дзвінки обов'язково знайдуть там відповіді, правильно? Саме так. І якщо говорити про, з іншого боку, молоді люди, то молоді люди очікують отримувати гідну заробітну платню, гідні умови. Ми навіть протягом наших форумів проводили такі дискусії з молодими людьми, де спілкувалися і говорили про те, що насправді їм важливіше – зарплата, чи умови роботи, чи кар'єрне зростання. І коли на початку… Має бути все в комплексі. Має бути, звісно, але коли молоді люди, от їх запитати одразу, то вони говорять, звісно, зарплата. Але насправді, коли розібратися, коли вони починають дискутувати, до кінця вони доходять, розуміють, що все ж таки кар'єрні перспективи для них важливіші. І знову ж таки, умовами роботи в тій же Польщі, Чехії вони зазвичай нехтують. Тобто їдуть туди дійсно заробляти гроші. Якби з таким підходом вони працювали тут, не були вибагливими такими ж, вони б швидше побудували кар'єру. Тобто проблема в голові в першу чергу. Все ж таки так, і в тому, можливо, середовищі, в якому знаходяться молоді люди, в комунікаційному середовищі. Тому важливо компаніям показувати, як доносити до молоді про свою пропозицію, як створювати, можливо, якісь круті програми стажувань, круті програми практики, залучати молодь. Це ж нові покоління, покоління Z, покоління Y, їм треба якісь інтерактивні форми, якісь цікаві системи мотивації. І відповідно компанії, якщо вони дійсно подивляться на це з іншого боку, вони можуть це зробити. А наскільки швидко можна виправити ситуацію? Ми бачимо, що ось ви прийшли до нас, скажімо так, з непустими руками. Тут є пакт заради молоді 2020. Наскільки я розумію, ця цифра тут неспроста, так? 2020 – це рік, так, рік, на який ми орієнтуємось. Такий дедлайн. Так, дедлайн для наших цілей. Взагалом, пакт – це такий меморандум, який підписують компанії, зобов'язуються працевлаштовувати молодь, співпрацювати з навчальними закладами. І вони поставили собі цілі спільно ще в 2016 році, і ці цілі були досить такі неамбітні, вони з кожним роком зростали. Зараз це працевлаштувати 50 тисяч молодих людей і створити партнерства із 700 університетами. 50 тисяч людей влаштувати – це саме до 2020 року? До 2020 року. От саме силами компаній, які підписують цей меморандум. На сьогодні вже більше 127 компаній підписали пакт і вже реалізували 32 тисячі таких програм стажування або вакансій для молоді. І фактично, от такими кроками поступовими ми мотивуємо компанії відкривати програми стажування, створювати якісь цікаві умови
і працевлаштовувати молодь. Ну і, звісно, додаємо якісь свої формати роботи, тренінги для безкоштовні тренінги, які, до речі, скоро стартують в цьому місті. Ми, власне, приходимо сюди з нашою програмою, і ці тренінги будуть називатись Skills Lab «Успішна кар'єра», де ми будемо давати повністю протягом місяця різноманітні тренінги з навичок, які потрібні роботодавцям, для того, щоб молодь могла дійсно працевлаштуватись в Україні. Це будуть тренінги одні для всіх, чи вони будуть якось розбиті по спеціальностям, скажімо тут, так? Тут вони будуть одні для всіх, це будуть ті самі 10, топ-10 навичок 21-го століття. Англійський обов'язково? Ну, ні, насправді я думаю, наш час він всюди обов'язковий. Так, тут не говориться про англійську мову, говориться про критичне мислення, про креативність, про вміння взаємодіяти. І це те, що мало дає університет і те, що потрібно давати молоді. Всі ці програми ми робимо безкоштовно за підтримки Міністерства молоді, за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення. І розвиваємо це по різних регіонах. І от тепер ми дійшли до Миколаєва і готові тут створювати такі можливості для молоді. І все ж таки ми спілкуємося ще про бізнес. Чи може людина, у якої є просто звичайний стартап, є купа креативних ідей, але немає фінансів реалізуватися? Так, я впевнений, багато у кого є такі знайомі, можливо, навіть ви, шановні глядачі, хтось з вас, у вас є ідея, і ці ідеї, вони просто іноді вщент розбиваються. Тому що немає фінансів. Немає фінансів, так. Все. І відрубало. Насправді, фінанси не ключова річ, яка є в стартапі чи в будь-якому бізнес-проєкті. Ми також з цим працюємо. Це друга програма, яка називається Skills Lab «Власна справа». Також безкоштовно для молоді, і молодь уже з своїми ідеями може прийти і довести її до формату реального бізнесу, залучивши, створивши презентацію і, відповідно, залучивши фінанси чи якісь інвестиції від компаній, які на це дивляться, або навіть міжнародні фонди. Є міжнародні фонди, є гранти. Питання в тому, що молодь... Але ж на одному стартапі ти далеко не заїдеш. Розумієте, молодь дивиться на приклади стартапів, які потребують великих інвестицій. Ну, наприклад, на якісь дуже високозатратні, високотехнологічні. Важливо починати з чогось дрібного, з того, що в тебе вже виходить. Важливо брати якусь ідею і реалізувати тут і зараз. Якщо ти зможеш зробити її окупною уже зараз, наприклад, продавати якісь свої послуги, поступово вдосконалюючи їх, або продавати міні-продукт, там, якийсь хендмейд, якісь початкові речі, які ти вже можеш тут і сьогодні робити своєю кваліфікацією, ми, в тому числі, готові його докручувати, створювати такий формат, де ви зможете монетизувати цю свою модель. Ну, тому що дуже добре мріяти про якийсь Facebook, але він уже винайдений. Потрібно створювати щось тут і зараз, і причому, якщо є ринок Миколаєва, то чому не працювати з ринком Миколаєва, виходячи потім на міжнародний, на національний рівень? І так далі. Але ж ця допомога, вона під відсоток, правильно, певний? Або, вона ж не може просто так даватись. Як-то відомо, що безкоштовний сир для іншої мишки, і то миші, до речі, сир не люблять. Так, тут треба бути уважним, тому що є відмінність. Якщо це гранти і фінансова підтримка міжнародних інституцій, які підтримують бізнес в регіонах, то це одна справа, це безвідсотково, тут все віддається повністю. Є інвестори. Інвестори – це люди, які очікують від вас брати якісь доходи і поступово там входити з вами в долю, досить так широко. Тому потрібно розуміти і в ідеалі працювати, бути самоокупним, працювати на себе і по мінімуму залучати інвестиції до того моменту, як вам уже ви готові виходити на якийсь новий ринок, відкриватись до якоїсь нової можливості. Тому я закликаю молодих людей працювати уже зараз, можливо ризикувати, але ризикувати якимись своїми речами, перед тим, як дійсно заявити себе про себе інвестору, перед тим, як дійсно там залучити якусь велику суму коштів, тому що це окрема відповідальність. Це ризик в першу чергу. Так. Отже, повертаючись до теми форуму, який вже буде завтра проходити в Миколаєві, скажіть, будь ласка, на кого він орієнтований? Кому він буде цікавий і чи кожен зможе прийти і відвідати його? Ми вже провели певний відбір молодих людей, це мотивовані... Тобто була попередня реєстрація? Так, була попередня реєстрація для молоді. При цьому в нас є ще відкрита реєстрація для компаній. Форум загалом складається з двох частин. Перша частина присвячена роботодавцям. Ми проводимо для них семінар із бренду роботодавця, із спілкування з молоддю, з ментального здоров'я, з політик
family-friendly, як то кажуть, тобто відкритих для сімей, компаній відкритих для сімей, тому що ці речі дуже важливі для молодих людей. Ми працюємо з роботодавцями і запрошуємо якраз на форум вже завтра о 10 ранку, це буде в центрі місцевого самоврядування, прийти компанії, яким цікаво, і ми, відповідно, дамо їм ці всі можливості, знання і передамо якийсь досвід інших компаній. І вже з 12:30 ми відкриваємо реєстрацію для молодих людей. Приходять мотивовані молоді люди, які готові брати, готові ділитися от якраз тими можливостями і передавати своїм там друзям, своїм колегам ті можливості, які будуть презентувати роботодавці. Завтра будуть і презентації від роботодавців, і розв'язання кейсів, і майстер-класи по працевлаштуванню. Фактично, це такий форум, який дасть великий старт нашої роботи в цьому регіоні, і продовжиться він вже за місяць буде стартувати. В якому форматі взагалі відбудеться цей форум? Форум, скоріше, в такому горизонтальному форматі, коли відбувається спілкування на рівних з HR-ами, відбувається, тобто тут нема такого... Це не буде лекція. Так, це не буде просто лекція, це не буде такий, знаєте, типова конференція, де там один спікер і все, це форум, тобто тут живе спілкування, ми відкриті до запитань молодих людей. Ми, молодь взаємодіє, розв'язуючи якісь цікаві кейси компанії. Тобто ще будуть практичні завдання. І потім буде презентувати їх. Так, будуть ще практичні завдання, і відповідно молодь навіть зможе виграти якісь призи цікаві від компанії. Відповідно, ми навіть розробили такі візитівки, тому що у молодих людей візитівок немає. Вони можуть вписувати своє ім'я і одразу віддавати роботодавцям. Там так і написано: шукай роботу не по приколу. Шукаю роботу, не по приколу. Треба запам'ятати. Якщо ви казали, що є реєстрація, так? А якщо людина не зареєструвалась, потрапити вона не зможе? Можливо, буде онлайн? Так, дивіться, ми будемо транслювати всі ці речі онлайн, звісно. В нас є сторінка в Фейсбуці CareerHub.ua. Ну, загалом сайт, веб-сайт CareerHub.ua і CareerHub у Фейсбуці, де в нас постійно буде онлайн-стрім всіх цих можливостей, всіх цих презентацій. І з іншого боку, ми готові запрошувати молодих людей на наступні наші програми. Це по власній справі, яка стартує вже влітку, і по успішній кар'єрі з вересня. Тому молодих людей ще буде можливість поспілкуватися з роботодавцями і певним чином вже розвинути свої навички. Тарасе, дякуємо за візит, дякуємо за чудову ініціативу. І за те, що хочете, щоб наша молодь не від'їжджала дуже далеко і залишаєтесь тут разом з нами. Дякуємо вам, що ви тут.